Справи Майдану. Слідство по багатьох епізодах досі триває. В деяких справах ідуть суди. Але і розслідування, і суди, на щире переконання більшості людей, відбуваються аж занадто повільно. І от ніби в підтвердження цих думок чергове судове засідання у справі вбивства Юрія Вербицького фактично не відбулося. Цього разу через відпустку судді. Катерина Ключка розповість більше. Суд у справі Олександра Волкова перенесли. Суддя навіть попри заплановане засідання від сьогодні у відпустці. 30 жовтня в апеляційному суді Києва мали обрати подальшу міру запобіжного заходу для Олександра Волкова. Начебто одного зі співучасників викрадення депутата Ігоря Луценка та громадського активіста Юрія Вербицького у 2014 році. Тоді, після катувань зловмисниками від отриманих травм, Юрій Вербицький загинув. 29 липня цього року за рішенням Печерського райсуду Києва Олександра Волкова було взято під варту на 60 діб. 30 жовтня вони спливають, але призначене на сьогодні засідання суду закінчилось не розпочавшись. Чи схоже на те, що розгляд справи затягують у суді, сторона обвинувачення поки не коментує. Але прокурор додає, хоча саме викрадення та вбивство сталося ще 2014 року, слідство над Волковим почалось не так давно. Це провадження було визначено за департаментом спеціальних розслідувань лише в травні цього року. Тобто з травня цього року наша слідча група почала працювати по цьому провадженню і встановлювати все ж таки всіх коло учасників, які причепні. В ході розслідування ми встановили про наявність ознак злочину в діях безпосередньо Волкова, тому було йому приділено підозру і подальшому судом обрано запобіжний захід. Нині слідство вважає, що Олександр Волков був посередником між головним організатором викрадення людей та його виконавцями. А от один із фігурантів справи, потерпілий депутат Ігор Луценко, додає, слідству треба копати глибше. Хтось же зливав інформацію з надсекретних оцих от кімнат, де прослуховуються перемовини тих, хто там власне там підозрюється якихось злочинах. Тобто це є дуже серйозний режим. Ігор Луценко припускає, що наступне засідання суду можуть призначити вже за кілька тижнів, коли саме автоматично розподілить система. Однак точно відомо, що розглядатиме справу вже інший суддя. Нині проходить перерозподіл справи на іншого суддю.